Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Обласний гідрометеоцентр застерігає від штормової погоди 22 березня. Влада області робить усе, щоб Тернопільський аеропорт запрацював. Водії скаржаться на стан доріг у краї. Вихованці 22-ї школи Тернополя найкраще в області військово підготовлені та патріотично виховані. Уряд приділяє особливу увагу євроінтеграції. Прем'єр Микола Азаров запевняє, усе йде за планом, Україна активно готується до підписання угоди про асоціацію. Наразі вдосконалюється законодавство. Також уряд продовжує боротися з неякісним дорожнім покриттям, на що цього року виділить 7 мільярдів гривень. Через непогоду в країні страждають і аграрії. За останні дні посівну кампанію в ряді регіонів призупинено. Детальніше у наступному сюжеті. Україна успішно готується до євроінтеграційного процесу, запевняє прем'єр-міністр. Уряд приділяє цьому особливу увагу. Вже підписано угоди щодо отримання фінансової допомоги від ЄС. Микола Азаров нагадав, що на початку березня було затверджено план, що стосується вдосконалення законодавства. Зокрема, йдеться про виборче та ряд реформ у різних сферах. Найближчим часом уряд розгляне законопроект щодо реформування Державної кримінально-виконавчої служби України, законопроект про внесення змін до митного тарифу, проект постанови щодо використання в 2013 році коштів, які надійшли від ЄС в рамках виконання угоди про фінансування програми «Підтримка провадження енергетичної стратегії України». Уряд продовжує наводити лад на українських дорогах. На ремонт цього року виділять понад 7 мільярдів гривень. Наразі Кабмін визначається з переліком об'єктів будівництва та ремонту автошляхів. За словами очільника уряду, ці мільярди будуть спрямовані на ряд важливих об'єктів дорожньої інфраструктури по всій країні. Кошти, за словами прем'єра, не лише ламатимуть старі дороги, а й будуватимуть нові магістралі. 7 мільярдів 200 мільйонів гривень будуть спрямовані на ряд важливих об'єктів дорожньої інфраструктури по всій країні, серед яких можна виділити будівництво автотранспортної магістралі через Дніпро в місті Запоріжжя, реконструкція автомобільної дороги Київ-Ковель-Ягодин в Волинській області, реконструкція автомобільної дороги Стрий-Тернополь-Кіровоград-Знам'янка через Вінницю у Хмельницькій та Кіровоградській областях, будівництво другої черги мосту автомобільної дорозі Маршанці-Підгірне в Чернівецькій області, будівництво автомобільної дороги в обхід міста Севастополя тощо. Достатньо великий перечень дорог, більше 1000 кілометрів, які будуть капітально відремонтовані і построєні в цьому році. Також траса Київ-Одеса. В Україні призупинена посівна кампанія через непогоду. Аграріям доведеться пересіяти близько півмільйона гектарів озимини. Як зазначив міністр Микола Присяжнюк, поки рано панікувати, але тепер в стислі терміни доведеться проводити весняно-польові роботи. Водночас на півдні країни посівна практично завершилася. Також засіяно 500 тисяч гектарів ріллі. Певні такі умови, звичайно, вони призупинили динаміку проведення весняно-польових робіт. В певній мірі поки що великої тривоги це не викликає, але відбувається затримка термінів проведення весняно-польових робіт. Звичайно, що треба мобілізуватись і більше в стислі терміни провести ці роботи. Аграрії допоможуть покращити торговий баланс держави. Цьому має сприяти Держпрограма розвитку економіки. Відповідно, Україна вже цього року планує наростити виробництво сільгосппродукції на 8%. Також програма націлена на підтримку національного виробника, технічне переоснащення сільського господарства та розвиток міжнародного співробітництва. І ми навіть в цьому році прогнозуємо зростання валового виробництва до попереднього в аграрному секторі на рівні 8%. Це теж дасть можливість в певній мірі і забезпечити експортний потенціал, і дасть можливість поступлення валюти і фінансування аграріїв, і, звичайно, дасть певний внесок в валове виробництво нашої економіки, нашої держави.
Виконання цих завдань стане запорукою продовольчої безпеки держави. Виробництво валової продукції сільського господарства збільшиться вже наступного року до 260 мільярдів гривень, а обсяг експорту сільгоспродукції досягне 22 мільярдів доларів на рік. Наразі для реалізації задуманого передбачено чимало інвестиційних проєктів в галузі тваринництва та сільгоспмашинобудування. Загалом завдяки програмі планується збільшити прямі іноземні інвестиції в АПК. Миротворці із 50 країн світу з'їхалися до України. Нині триває міжнародний семінар «Розвиток стратегії міжнародної миротворчої поліцейської діяльності». По завершенні семінару учасники планують затвердити стандартизований спектр завдань, які мають виконувати міжнародні поліцейські ООН. Високопосадовці поліцейських відомств усього євроатлантичного регіону, включно з країнами ЄС, СНД, США та Канадою, а також представники Австралії, Індонезії, Аргентини та інших міжнародних організацій нині перебувають в Україні. Разом шукають напрямки розвитку стратегії міжнародної миротворчої поліцейської діяльності. Міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко констатує, роль поліцейських ООН у миротворчих місіях зараз значно зросла. Адже вони не тільки виконують гуманітарні функції, а й допомагають реформувати місцеву поліцію. Міністр також повідомив, що в цьому році планується направити спеціальний миротворчий підрозділ МВС України в Ліберію до складу миротворчої місії ООН. В Ліберію будуть уїжджати у нас порядка 120 чоловік наших миротворців. І от дуже приємно, що Організація Об'єднаних Націй вибрала іменно Україну для проведення цього семінару. Ви, якщо слышали, що річ йде о стратегії, об зміненні стратегії в цілому управління миротворчими підрозділеннями. І то, що Україна вибрана в качестві государства, где проводится такой семинар, это говорит о том, что подготовка наших миротворцев украинских высоко оценивается в мире. Міністр також зазначив, що на даному етапі виникає необхідність стандартизації діяльності міжнародних поліцейських ООН, адже професійні навики, набуті за місцем служби, не завжди відповідають сучасним міжнародним нормам. Це може негативно відбитися на ефективності миротворчих місій. Саме тому поліцейське управління секретаріату ООН ініціювало розробку нової стратегічної доктрини поліцейської миротворчої діяльності ООН. Вона передбачає введення у майбутньому нових стандартів з підготовки та діяльності міжнародних поліцейських сил. Місія сьогодні ООН змінена, о тому, що прежде всього готуються аналітики, готуються люди, які розбираються в міжнародному праві і оказують содействие на високому професіональному рівні. Для нас це що дає? Це опыт определенный, опыт работы полицейских других государств, опыт борьбы с преступностью, с организованными формами преступности, борьбы с торговлей людьми, борьбе с торговлей наркотиками, борьбе с финансовыми преступлениями. Этот опыт, конечно, будет для нас очень высок и неоценим. Нагадаємо, нині вітчизняні миротворці працюють у складі 9 місій ООН та НАТО у Ліберії, Косово та Демократичній Республіці Конго. І до новин краю. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, перебуваючи у відрядженні в Києві, взяв участь у засіданні Ради регіонів під головуванням президента України Віктора Януковича, повідомляє сайт облдержадміністрації. Дороги у Тернополі розпочнуть ремонтувати не раніше 1 квітня. Про це повідомили у міській раді. Кошти в бюджеті є. Загалом на поточний ремонт автошляхів потрібно більше 7 мільйонів гривень, на капітальний – більше 19. Зараз виготовляють необхідну проєктно-кошторисну документацію. Автомобілісти Тернополя обурені поганим станом автошляхів. Вибоїни на дорогах створюють незручності не лише водіям, а й перехожим. Дуже в жахливому стані дороги в Тернополі. Обов'язково в основному біля 6-го магазину. Щось зробити, дорожники. Не їжджу навіть, бо немає як їхати. Затори через ті ями, та й, коротше, біда чорна. Хочу сказати за наші дороги тернопільські. Дороги в жахливому стані. Тому що от минулого тижня ми їхали на весілля, чоловік пішов на зупинку –
взяти машину, раненько ми мали виїжджати, і машина просто, колесо сіло в яму, так що животом машина лягла на дорогу. Ні на стоянках не робиться нічого, там ці в коліна просто ями. І так само на дорогах, шкода машини, машина б'ється, і за це ніхто не несе ніякої відповідальності. Абсолютно. Якби так, як за кордоном, заплатили дорожні служби за те, що машини наші нищаться, вони то, напевно, щоб влада задумалася. Кажуть, що в Чернівцях найгірші дороги. Ми їхали минулого тижня, були в Чернівцях. Там дороги, можливо, не в кращому стані, але ями по місту жодної нема. Принаймні, там, де ми їхали, нема. Ми не зустріли жодної ями. При тому, що там бруківка по Чернівцях, але ям там нема. Дорожньо-транспортний податок вводився вартість, ну зараз йде вартість бензину, а раніше платилися дорожній транспортний податок. Чому не ремонтувалися дороги? Де ті гроші дівалися? Треба питати казначейство за те діло. Розумієте? Питання доріг – це глобальне питання, і його вирішити зараз треба піднажати на таке. Тому що не тільки я як водій, чи от мій брат як водій, всі водії скаржаться на дороги. Дороги є дуже в занедбаному стані, тим більше після зими вилізає кожна дірка, і ну, це взагалі нема таких обґрунтованих слів для вираження, розумієте? Ви чули про акцію «Поховай колесо»? Ну, чув таке. І ви якось плануєте долучатися, чи може долучалися, чи ваші знайомі? Міг би, я тільки просто не знаю, де такий центр знаходиться, я би пішов, я двома руками за таку акцію, ну, але ж, на жаль, 10 чоловік, 20 чоловік цього не можуть зробити. У Тернопільській міській раді запевнили, дороги лагодитимуть, але не раніше 1 квітня, коли середньодобова температура повітря становитиме не менше 8 градусів тепла. Враховуючи на даний час і ситуацію, яка склалась і надалі і зберігається дана ситуація, це різкі перепади температур від низьких мінусів до високих плюсів. Дана ситуація щоденно і нищить асфальтобетонне і покриття вулиць. Міським головою прийнято рішення про проведення капітального ремонту 21 ділянки вулиць міста. Капітально ремонтуватимуть найбільш аварійні ділянки практично на всіх масивах – Збаразькому повороті, Рогаціна, Острозького, а також на центральних вулицях – поблизу колишнього 6-го магазину Крушельницької, Живова. Тут замінять верхній шар дорожнього покриття. На деяких автошляхах обмежаться косметичним ямковим ремонтом. Промоніторивши і теперішній стан, і ми не можемо і зробити 2-3 вулиці, а все місто лишити в ямах. І тому було прийнято і таке рішення, що ділянками, і так ми охопимо практично все місто. Ну, а далі вже, що ми не зробимо капітальним ремонтом, ми зробимо поточним. На Тернопільщині ліквідували наслідки негоди. Всі автошляхи очищені від снігових заметів. Рівень води у Дністрі на ділянці Галич-Нижнів за добу зріс на 16 сантиметрів, повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Василь Майка. Та жителям краю варто бути насторожі, адже на завтра, 22 березня, обласний гідрометцентр передає штормове попередження. Очікується ускладнення погодних умов. Сніг вранці та вдень місцями сильний та дуже сильний. Місцями уже ледиться налипання мокрого снігу на лініях електрозв'язку. Пориви вітру 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень місцями до 25 метрів за секунду. Хуртовини на дорогах ожеледиться. Температура коливатиметься від 4 градусів морозу до 2 тепла. 23 березня погодні умови поступово поліпшуватимуться. Інтенсивність опадів знизиться. На дорогах збережеться ожеледиця. Пориви вітру вночі та вранці місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря знизиться. У неділю, 24 березня, без істотних опадів. Вночі 12-17 градусів морозу, повідомляє обласний гідрометцентр. У зв'язку з погіршенням погодних умов 22-23 березня Державтоінспекція області просить громадян уникати поїздок на власних автомобілях. Та якщо є нагальна потреба, чітко дотримуйтесь правил дорожнього руху, особливо безпечної дистанції до найближчого транспорту.
Тернопільський аеропорт буде працювати, переконаний депутат обласної ради Володимир Стаюра. Про це та інші важливі питання соціально-економічного розвитку області звітувала постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту та зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньоекономічної діяльності обласної ради. Детальніше у сюжеті. Тернопільський аеропорт не працює через заборгованість – майже 6 мільйонів гривень. Попри це, не можна недооцінювати значення об'єкта. Як на мене, економіка області повинна би працювати в унісон. Тобто ми повинні політику і економіку чітко розділити і працювати для того, щоб були власне ті напрацювання. Ми розуміємо, що без аеропорта Тернопіль не може бути. Тим більше, маючи таке унікальне місце, розташування, і самого міста, і власне аеропорта, він є не на території міста, він є за містом, і це є доволі позитивно. Там є можливості, чому, наприклад, інвестори цікавляться ще далі, тому що там є можливості збільшення земель, і ми ці питання вивчали. Тобто, можливо зробити серйозний логістичний кластер для всієї Західної України. Щоб налагодити роботу аеропорту, створили робочу групу, до складу якої увійшли представники обласної, міської та районної ради. Науковці. Фахівці вивчили ситуацію та вважають, що насамперед слід відновити вантажні перевезення і лише потім пасажирські. Тернопільський аеропорт мав би розвиватися десь вантажно-пасажирських перевезень. Власне, пасажирські перевезення ми ставимо як другорядні, тобто це буде тільки після того, коли ми розвинемо логістичний центр на базі Тернопільського аеропорту. Доволі хороше розміщення, в нас є надзвичайно багато плюсів, тому що смуга аеропорту є одною з найкращих в Західній Україні. Залишилося, як завжди, низка господарських питань. Під час звіту депутати облради торкнулися й інших важливих питань соціально-економічного розвитку області. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський подякував Володимиру Стаюрі за ініціативу ознайомити громадськість краю із діяльністю комісії. Сьогоднішнього дня у нас почнеться наповнюватися та сторіночка депутатськими звітами, що от є сайт Тернопільської обласної ради, також буде звітування. Також прошу інших членів комісії, щоб вони об'єднували своїх депутатів навколо комісії і запрошували журналістів для того, щоб можна було задати питання, щоб ми березень-квітень пройшли такий період, коли можна задати запитання живе, реальне депутату. Хочемо далі таку тенденцію зберегти, щоб мати ту відповідальність перед громадою, яка вказана в законі. Вихованці 22-ї школи Тернополя найкраще в області військово підготовлені та патріотично виховані. Це засвідчив всеукраїнський дитячо-юнацький конкурс «Сокіл Джура», який відбувся у Закарпатті, і де тернопільські школярі зайняли призові місця. Тепер їхній досвід перейматимуть інші школи краю. Ось як завзято марширує команда переможець «Соколята» 22-ї школи Тернополя. Щоб так чітко карбувати крок, команді «Соколята» довелося добре попрацювати разом із педагогом з предмету «Захист вітчизни». Школярі кажуть, що попередня підготовка цього варта, адже вони, учні звичайної школи, достойно виступили поряд з вихованцями спеціалізованих військових ліцеїв всієї України. Ми старалися завжди бути тою командою. Це є найголовніше. Завжди одного підтримували. Напевно, в цьому і заключався наш успіх. Четверте місце. Не бачили, бо не було це самого перешкод. Тому що там було дійсно важко. Не були важкі завдання. Ми і повзали, і стрибали, і бігали. Наші хлопці нам допомагали у всьому. Але для дівчини це справді витримати оцю напруженість, навіть звичайно нервову напруженість, дуже важко. Але хлопці нам допомагали зносити сумки, сумочки, допомагали там форму одягати, носити, також допомагали нам підніматися на круті спуски чи підйоми. В більшості ми брали участь через те, що в нас медицина, і ми були як підготовка з медичної допомоги. Ми надавали першу медичну допомогу, там були такі змагання, рятівник, і через це ми в більшості їхали.
Директор 22-ї школи Тернополя Олег Климчук задоволений, що має таких вихованців. Без добрих учителів і фінансової підтримки адміністрації школи, спонсорів, а чи потрібне військове облаштування, такого успішного результату не було б, переконаний директор. Даний результат досить такий значний на фоні всієї України. Ну і цей семінар, який проводить область на базі нашої школи, буде покликаний тим, щоб відродити, як кажуть, в школах це патріотичне військове виховання. Колись в часи Радянського Союзу, ми всі пам'ятаємо, була гра «Зарніця», на заміну якій зараз прийшла гра «Сокіл» від «Жура». Ну, позитивне, мабуть, є те, що тут більше є, як кажуть, крім військових, лише є патріотичне національне виховання. Якщо діти бачать, що їх навчають і бачать результат, який вони досягають, в них, як кажуть, відкривається друге дихання. Вони прагнуть показати свій результат. Це не військово-патріотичне. Я вже замітив, за скільки років роботи в школі, що результат завжди буває там, коли діти самі відчувають, що вони чогось досягли. І не важливо, чи це військово-патріотичне, чи це відповідно там говорити. Просто, як кажуть, культурна яка-небудь програма, чи виступ на сцені під час звіту художньої діяльності, щоб це не було, чи якийсь предметний КВН. Завжди, де є результат, він викликає підвищення натхнення. Відтепер позитивний досвід у військово-патріотичній підготовці 22-ї школи прийматимуть освітні навчальні заклади області. Сьогодні на базі цієї школи за участю педагогів краю провели семінар, на якому обговорили підготовку до обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура», якому ще передуватимуть такі змаги у кожному районі. На сьогоднішній день у нас є достатньо велика правова база для проведення гри. Я вам навіть перерахую із-за того, що не всі ви знаєте, тому що, можливо, в нас в області трошки питання залучення інших організацій до проведення гри, можливо, не так стоїть на такому високому рівні, як в інших областях. Але для того, щоб вона її все ж таки підняла, на рівні, всеукраїнському рівні наших, скажімо, найвищих інстанцій керівництва держави видані дуже багато нормативних документів. У Збаразькому замку триває виставка картин відомого українського художника, уродженця Івано-Франківської області Михайла Дирбавки, приурочена пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Подивитися на експозицію охочі зможуть до середини квітня. Храми, краєвиди Збаразького замку, мальовничі пейзажі, українська родина, портрети Тараса Шевченка. Такі різноманітні теми, відтворені на полотнах, гармонійно поєднані в експозиції. Усього на виставці представлено 32 картини члена Національної спілки художників України Михайла Дирбавки. Сам художник народився у 1944 році, 15 січня, на Франківщині. Читаючи «Кобзар», скажімо, настільну книгу українців, він цю творчість вклав в свої авторські роботи, які ми сьогодні бачимо у цьому експозиційному залі. У Збаразькому районі, каже голова райдержадміністрації Іван Демчишин, відбулося чимало заходів, присвячених Шевченківським дням. З нагоди вшанування Шевченківських днів, значить, на території району майже в кожному населеному пункті відбулися окремі заходи, значить, де виступали художні колективи, покладалися квіти до монументів, до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, які в нас розміщені в селищі міського типу Вишневець. Значить, при розмові з громадськістю, значить, з керівництвом даного селища, ми вирішили до 200-річчя з нагоди дня народження, значить, відновити повністю площу. А також до 200-річчя дня народження поета планують реконструювати пам'ятник великому Кобзареві у Вишнівцях за кошти із районного бюджету та місцевих меценатів. Підготовка до ювілейної дати вже розпочалася й в інших районах. Ця виставка – це один з заходів, цілої серії заходів, проведених в області з нагоди 199-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
це і урочисті заходи, і покладання квітів, і ціла серія подібних виставок практично в кожному районі, в кожному населеному пункті. Цей рік він був підготовчим, тому що область практично розпочала вже від сьогодні підготовку до відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наступного року, зауважує Ігор Кульчицький, організують чимало нових виставок. Планують ювілейне переведення Кобзаря та видання ряду публікацій про митця. Акцентуватимуть увагу на перебуванні Шевченка на Тернопільщині. Зокрема, впорядкують пам'ятні місця у краї, де побував письменник. На цій мистецькій ноті я з вами прощаюся. Світлого весняного настрою бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. Тернопільський аеропорт буде працювати, переконаний депутат обласної ради Володимир Стаюра. Про це та про інші важливі питання соціально-економічного розвитку Тернопільщини звітувала постійна комісія з питань соціально-економічного розвитку, промислової політики, транспорту та зв'язку, інвестицій, підприємництва, зовнішньоекономічної діяльності обласної ради. Тернопільський аеропорт не працює через заборгованість – майже 6 мільйонів гривень. Попри це, не можна недооцінювати значення об'єкта. Як на мене, економіка області повинна би працювати в унісон. Тобто ми повинні політику і економіку чітко розділити і працювати для того, щоб були власне ті напрацювання. Ми розуміємо, що без аеропорта Тернопіль не може бути. Тим більше, маючи таке унікальне місце, розташування і самого міста, і власне аеропорта, він є не на території міста, він є за містом, і це є доволі позитивно. Там є можливості, чому, наприклад, інвестори цікавляться ще далі, тому що там є можливості збільшення земель, і ми ці питання вивчали. Тобто, можливо зробити серйозний логістичний кластер для всієї Західної України. Як ви розумієте, розташування, зараз цим активно цікавляться і хмельницькі підприємці, як ви розумієте, є гуртовий ринок в комплексі. Міська рада теж пропонує гуртовий ринок десь в цьому контексті, спільно можна якраз наробити. Я до того, що, власне, спільні напрацювання, які ми зробили спільно з адміністрацією, спільно з міською радою, можуть вийти на формат, скажімо, хорошого бізнес-проекту, який буде мати зацікавлення і в іноземних інвесторів, і в місцевих також. Щоб налагодити роботу аеропорту, створили робочу групу, до складу якої увійшли представники обласної, міської та районної рад, науковці. Фахівці вивчили ситуацію та намітили стратегію розвитку об'єкта на новий рівень. Власне, була утворена робоча група, яка складалася з представників Тернопільської обласної державної адміністрації. Це, власне, начальники управлінь, які мають відношення до розвитку аеропорту, Тернопільської міської ради, Тернопільського району, так як це на землях Тернопільського району. І ми робочою групою, власне, зробили напрацювання по цьому аеропорту. Розуміючи розміщення Тернопільської області, яка є надзвичайно в позитивному ракурсі для логістики. І ми десь виходили від цього, що ми маємо, особливо це було до 2012 року, коли відбувалося Євро, коли там якби була можливість розвитку аеропорту власне в пасажирських перевезеннях, тому що аеропорт Львів був закритий на реконструкцію, ми мали якусь змогу, але є доволі багато проблемних питань, і ці проблемні питання були спочатку потрібно почати господарські питання. Тобто було звернення і Тернопільської міської ради про те, що вона готова взяти на баланс аеропорт і почати його відновлювати. Ми мали домовленості і з інвесторами, тобто працював і директор аеропорту, і ми працювали. Тобто були десь якісь спільні напрацювання. Зараз ми дійшли до чого? Тому що ми розуміємо, що Тернопільський аеропорт мав би розвиватися десь вантажно-пасажирських перевезень. Власне, пасажирські перевезення ми ставимо як другорядні, тобто це буде тільки після того, коли ми розвинемо логістичний центр на базі Тернопільського аеропорту. Доволі хороше розуміння.
переміщення. В нас є надзвичайно багато плюсів, тому що смуга аеропорту є одною з найкращих в Західній Україні. Залишилося, як завжди, низка господарських питань. Тобто на території аеропорту є державне підприємство «Універсал Авіа», яка є державним, яка зараз на стадії банкрутства. І головна проблема, скажімо, і щоб говорити з інвестором чи з іншими, скажімо, людьми, які потенційно могли би вкласти гроші в аеропорт, є земельне питання. І, власне, це питання, воно винеслося. Ми зараз зробили оті поступові кроки, які повинні би була зробити і обласна державна адміністрація для того, щоб був виготовлений земельний акт, для того, щоб ми розуміли, на чому ми стоїмо. І всі ті технічні моменти, вони також в більшій чи меншій мірі залежать від спільної діяльності. Це, напевно, чи не перша робоча група, коли ми спільно з адміністрацією, з начальниками управління, я як голова оцієї тимчасової комісії робочої групи, я доповідав це на сесії, коли ми разом з начальниками управлінь, ми доволі продуктивно попрацювали, ми зробили ці напрацювання і ми віддали на розгляд і обласної ради, і на розгляд державної адміністрації, і міської ради. Тобто ми всі ті, всю роботу, яку ми повинні були зробити, оце, що ми напрацювання, які в нас були разом, ми всі віддали на розгляд, власне, виконавчій гілці влади. Фахівці зазначають, що потреба у пасажирських рейсах є, однак вони збиткові. Ми літали на Київ, Сергій Олександрович був, особисто відвідував, але ми мусимо говорити про реальні речі, тобто говорити про те, що ми, безумовно, в нас є потреба, і ми вивчали ринок, скажімо, авіаперевезень. Ми розуміємо, що доволі багато людей на заробітках, коли ми вивчали, що є якби там потреба в рейсі на Італію чи в країни Європи, є, скажімо, та ж сама проблема, яка є туристичні компанії, оператори, які є потужні, які мають чартерні рейси на літній відпочинок. Була ця питання, скажімо, і по Криму, скажімо, які би ми теж могли робити. Але, на жаль, воно в якомусь одиничному ракурсі, воно може бути, як на мене, тільки в такому, як було до тоді. Що ми практично, Сухий нам зробив послугу, і ці рейси були збитковими. Десь воно робилося неприродно. Хоча воно вже виходило. Ми розуміємо, що любий бізнес-проект, він спочатку потребує затрат, а потім він буде мати віддачу. Коли не було цього спільного бачення, я не бачу, що це може бути розвинуто і воно може працювати на якомусь серйозному рівні, саме як пасажирські перевезення. Ми однозначно за те, що пасажирські перевезення будуть і вони будуть рентабельними, якщо ми розвинемо, власне, логістику, вантажні перевезення. Ми маємо для того всі умови, ми маємо для того всі погодження і з митницею, і з іншими службами. Потрібно довести господарку, як буде земельний акт, будуть зроблені інші речі, які є цьому, тоді до нас може прийти інвестор, який готовий. Тобто є, ведуться переговори із турками, ми вивозили кілька разів, задаються одні й ті самі питання. На чому ми стоїмо, що ми пропонуємо людям? Ми поки що не маємо реальних речей, які ми можемо запропонувати. Але в цьому напрямку ведуться переговори. І я думаю, що цього літа ми зможемо все-таки запустити цей проект в початковому ракурсі. То, що ви говорите про ті рейси, вони теоретично вони є можливими. Тому що аеропорт може працювати. Хто був в аеропорту, він бачить, там центральний зал, якби він є недокінчений, тобто він потребує, але обласна рада вже витрачала ті кошти на ремонт. Ми маємо розуміти, що ми маємо заборгованість, скажімо, яка практично весь час зростає, і ми, як господарі, маємо чітко сказати собі. Тобто це мають бути рішення спільні обласної ради, обласної адміністрації, що ми змушені будемо погасити ті заборгованості, стати на нуль. Так, як ви розумієте, ніякий інвестор не візьме оці речі на себе. Це є наші, як кажуть, борги. То, що ми наробили за ці роки, ми повинні виплатити людям зарплати, віддати гроші в пенсійний фонд, податку і починати з нуля. Тобто з цими борговими зобов'язаннями, які є на цей момент, на жаль, воно не цікаво.
Відродити литовище реально. Для цього у першу чергу слід виготовити державний акт на землю, аби показати майбутньому інвестору, що є не лише нерухоме майно, а й земля. Наразі в бюджеті планують закласти кошти для погашення заборгованості по зарплаті і для подальшої роботи литовища без боргових зобов'язань. Зараз ми вже маємо, скажімо, там створені робочі групи, де ми чітко комунальні підприємства проходимо, скажімо, власне, по господарці комунальних підприємств, виходимо на якийсь спільний формат, тобто це не хтось один робить, є спільний формат, і на ті ж робочі групи запрошуються також всі бажаючі, ми їх вже доволі багато провели, виводимо господарку на якийсь новий рівень, для того, щоб можна було чітко сказати. Повірте, немає значення, це є приватне підприємство, чи комунальне, це є господарка, тобто або господарка йде, і ми відверто маємо сказати людям, якщо нам потрібен аеропорт, значить ми його маємо фінансувати і робити максимум зусиль для всіх гілок влади, для того, щоб всі розуміли, так, це є стратегічний напрямок. Якщо в нас сільське господарство є також стратегічним напрямком, ми повинні теж надавати максимум зусиль для того, щоб інвестор, який приходить сюди, розумів, що цей напрямок є доволі серйозний. Якщо ми маємо туризм як стратегічний напрямок, ми також маємо показувати. Держава повинна зробити максимально багато речей, які не робить інвестор. Повірте, Тернопільська область може бути цією областю, де спільно адміністрація, обласна рада, міська рада покажуть, що можна працювати, скажімо, незважаючи на різні політичні погляди і на різні політичні сили. Господарка має бути чітко налагоджена і працювати як один механізм.